У Сумському аграрному університеті відбулися традиційні обласні сільські спортивні ігри. В них взяли участь команди фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з 11 районів Сумщини. Цікаво, що такою ж була й кількість видів спорту, у яких змагалися атлети. Докладніше – далі у сюжеті. Обласні сільські спортивні ігри проводяться на Сумщині протягом 10 років. Загалом у них представлені 18 районних рад товариства «Колос». Цього року на турнірі понад 200 учасників, котрі міряли силою із суперниками в міні-футболі, настільному тенісі, перетягуванні канату, чоловічому та жіночому волейболі, легкій атлетиці, армреслінгу, грівому спорті, шахах і шашках. Конкуренція була запеклою. Зокрема, в легкоатлетичному кросі тріумфували Білопільщина і Ахтирщина. Майже кожного року беру участь в цих змаганнях. В принципі, всі ці змагання я перемагала. Займаюся спортом я вже 7 років, але 1000 метрів – це не моя дистанція, це чисто для себе. А взагалі бігаю 400 з бар'єрами. Нещодавно була на чемпіонаті України, зайняла 6 місце. Я вже третій рік поспіль приймаю участь. Перший раз був третій, а це другий рік вже виігрую їх. Враження добрі, трошки допомогли. Думав, що може швидше, але погода помішала. А так все добре. Кожен район мав нагоду показати свою силу. В змаганнях з перетягування канату перемогла збірна Романщини, що у вирішальному поєдинку здолала краснопільчан. За словами тренера з важкої атлетики Олександра Голуба, особливо важким видався півфінал, де роменчанам протистояли шосткинці. Суперники кілька хвилин не могли зрушити один одного з місця. Тільки зі всі ребята з тяжелоатлети. За останнє час перший раз виграли, а взагалі були вторими, третіми постійно. Вже років 5-7 виступаємо на соревнованнях по колосу. Холодна дощова погода не завадила турніру. Переможців і учасників нагородили кубками, призами та почесними грамотами. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков на часі новини.